Виконаймо вправу. Запиши дріб 231/15 у вигляді десяткового дробу. Для цього треба чисельник поділити на знаменник. 231 поділити на 15. Спочатку ділимо 23 на 15. Беремо по одному. 1 помножити на 15 буде 15. Залишок 8. 81 ділимо на 15. Беремо по 5. 5 на 5 – 25. 5 на 1 – 5, да 2 – 7. Залишок 6. Закінчили ділити цілу частину, ставимо кому і 60 поділити на 15, беремо по 4. 4 на 5 – 20, 4 на 1 – 4, да 2 – 6. Залишок 0. Отже, дріб 231/15 запишемо у вигляді десяткового дробу. Це буде 15,4. Вправа виконана.